Усім вітання! Ви слухаєте та дивитеся програму «Радіо Майдан» на українському радіо Кропивницький на телеканалі ЮА Кропивницький. Ведучий Василь Левицький, ми працюємо наживо, а це означає, що вже за декілька хвилин кожен із вас може потелефонувати за номером 240955 і долучитися до нашої розмови. 30 липня у Кропивницькому на полігоні твердих побутових відходів запрацювала система дегазації сміттєзвалища. 6 серпня робота установки, яка перетворює накопичений шкідливий газ метан в електричну енергію, перевіряв заступник міського голови Кропивницького Олександр Мосін. Більш детально про можливості системи дегазації сміттєзвалища у Кропивницькому спілкуватимемося у цій передачі. Тема програми «Яка користь від системи дегазації сміттєзвалища в Кропивницькому?». Наші гості – Андрій Коренчук, начальник юридичного відділу Товариства з обмеженою відповідальністю «Екостайл». Добрий вечір. Олександр Вергун, заступник міського голови Кропивницького. Добрий вечір, панове. Добрий вечір. Отже, упродовж останніх десятиліть у Кропивницькому, неподалік мікрорайону Завадівка, розміщене міське сміттєзвалище за юридичною термінологією «місце видалення відходів». Віднедавна на його території з'явився певний пристрій, офіційною мовою це установка, яка дещо змінює. Що саме це за установка, який механізм її дії? Пан Андрій, очевидно. Дійсно, не так давно на міському сміттєзвалищі було обладнано та запущено в експлуатацію когенераційну установку. Тобто це установка, яка переробляє газ метан, який утворюється від перегнивання органічних відходів в тілі сміттєзвалища, в електричну енергію, яка потім відповідно транспортується до загальнодержавної електричної мережі. Тобто от загалом, щоб ми виявляли, от є от це тіло, тобто це якраз і є ті відходи, які спресовані між собою, які там містяться, які звозяться, доповнюються щодня. І внаслідок того, що на цьому місці видалення відходів, на цьому сміттєзвалищі є залишки продуктів, наприклад, харчування, так, то відбувається механізм утворення метану. Ну, тобто це газ, це CH4. Так. Цей метан утворюється, і для того, щоб... І, власне, він є шкідливим, він низку там є наслідків негативних несе, і для того, щоб цей метан, щоб цей газ працював на користь, а не на шкоду, то, от, власне, маємо зараз установку. Яким чином, що це за... І коли? Установка з'явилася от зовсім недавно, але перед цим передувала певна така тривала робота над тим, щоб вона тут дійсно з'явилася в Кропивницькому. Коли задум виник зробити установку, чи от можливості для реалізації, коли відбулися? Задум виник в нашого підприємства ще в 2015 році. З цього часу ми розпочали процес підшуковування інвесторів. Спочатку намагалися створити власний бізнес-план і самостійно реалізувати цей проект. Але коли оцінили його вартість та його масштаби, зрозуміли, що без інвесторів ми цього зробити не зможемо. Ми спілкувалися з рядом потенційних підприємств-партнерів, в тому числі і закордонних, таких як австрійських, італійських. Проте в зв'язку з цією ситуацією, яка склалася в нашій державі, кошти недостатньо хотіли виділяти ці інвестори. Ну чому саме? От 15 рік і от уже 19 рік? 19 рік. Ніхто не розумів на 15 рік, чи є цей метан в тілі сміттєзвалища, які його об'єми, які його споживчі властивості. Тобто дослідження треба було провести. Ми за власні кошти пробурили декілька свердловин, відібрали проби газу, віддали їх на аналізи до Інституту газу в місті Києві, де отримали дійсно підтвердження, що цей метан може бути використаний для когенераційної установки. Відповідно, в подальшому ми знайшли діалог із ТОВ ЛНК, яке реалізувало вже декілька проєктів по всій Україні, тобто ми не перші йдемо, і вони виявили бажання, але знову ж таки перед цим вони також провели ряд досліджень, визначили ту потужність проєктну, яку може виробляти когенераційна установка, здійснили закупівлю цього обладнання і, відповідно, здійснили монтаж і вже введення в експлуатацію. Яка роль тут міської влади, оскільки місце, власне, те, яке називаємо сміттєзвалищем, воно розташоване на території і підпорядковане безпосередньо міській владі?
Як міська влада співпрацює от в рамках цього проєкту? Ну, те, що сьогодні запровадило підприємство ТОВК «Стайл», це для міста дуже важливий такий захід. І в першу чергу це пов'язано з екологічною ситуацією, тому що той газ, який виділяло сміттєзвалище до сьогоднішнього дня, він дуже негативно впливає на здоров'я мешканців міста. Крім того, також завдяки цій установці, я думаю, що значно поліпшиться ситуація з пожежною небезпекою на самому полігоні, тому що були випадки і самовозгорання сміття цього на сміттєзвалищі, коли за рахунок утворення цього газу, ну це ж полігон, там працює техніка, звісно, десь якісь відбуваються процеси, і були випадки загорання самого сміттєзвалища. Я думаю, що це не для кого не секрет. І мешканці Завадівки раніше мешкали і прилеглих мікрорайонів Катранівки, Кущівка, яка була задимленість, да, влітку. Це ж всі мешканці бачили, особливо відчували тих мікрорайонів, які там стояли смоги, і чим люди дихали. Тому міська влада також, я вважаю, була зі свого боку певним інвестором в цих заходах, тому що надали земельну ділянку ТОВК «Стайлу» для здійснення своєї діяльності. Продовжили термін, займаються оренди. Да, вони займаються поводженням з твердими побутовими відходами в нас в місті, здійснюють збір цього сміття з території міста. І от, дякуючи, що на сьогоднішній день така установка в місті запрацювала, я думаю, результат буде, можливо, і не такий очевидний, як, ну, це відчують ті мешканці, які живуть поблизу цього сміттєзвалища, тому що ті публікації в засобах масової інформації були, коли горіло це сміттєзвалище, як люди страждали там. На сьогоднішній день, я сподіваюся, що завдяки цій установці питання горіння сміттєзвалище відпаде. Будемо спостерігати, як далі буде відбуватися, практика тому покаже. Така значить, ситуація. От, відповідно, прибираємо негативні наслідки, які от пожежі, які є, виділення метану. І водночас що? Отримуємо ще й електроенергію. Електроенергію, звичайно. Тобто це установка, яка саме і перетворює, так, якщо простіше кажучи, саме газ метан на електричну енергію. А як далі от відбувається уже постачання електричної енергії? Електрична енергія як тоді? З цієї установки куди вона? В мережі обленерго? В загальну мережу, загальнодержавну мережу в енергоринок іде ця електроенергія. Точно так само, як іде від атомних електростанцій, від гідроелектростанцій, іде в мережу електрична енергія, так і ця електрична енергія іде в мережу від того генератора, який працює на газі метан. Тобто виходить, що продають, от власне, зокрема електроенергію. Так. І з допомогою цієї установки підприємство ЛНК, підприємство, яке реалізує екологічні проекти щодо дегазації полігонів, використовуючи саме вилучений газ і перетворення його на електричну енергію. І в області така установка єдина на цей момент, так, в нашій Кіровській області. Однак в Україні є вже такі установки. Ми можемо назвати міста, це Київ, Черкаси, Житомир, Житомир, Обухів, Бориспіль, тобто є от низка міст, де діє ця установка. І діє ще й попередньо, не цього року, а ще запущені попередні роки. Наскільки можна застосувати цю установку, цю технологію для інших міст області? Потрібно враховувати, що розміри, можливості самого місця видалення відходів. Але наскільки, в принципі, потенційно, от скільки, до речі, обійшлася тут, в нас, на Завадівці, в Кропивницькому, обійшлася цей проєкт? Скільки? 1,9 мільйона майже 2 мільйони гривень. Євро. Перепрошую, майже 2 мільйони євро. І за який період разом от підприємство ЛНК спільно з «Екостайлом», так, плануємо, заплановано, розраховано отримати
отримати, власне, вийти на нуль і в плюс, за який період самоокупність відбудеться? Це від 5 до 10 років це буде самоокупність. І відносно того, чи можливо поширити таку практику по інших, так, містах або об'єднаних територіальних громадах, перш за все, слід звернутися до законодавства. Воно передбачає, що з 1 січня 2020 року дегазацією мають бути обладнані місця видалення відходів, які приймають до себе 100 тисяч тонн відходів на рік, більше 100 тисяч тонн відходів. Або ж, якщо кількість населення 250 тисяч осіб і більше. Для інших сміттєзвалищ, місць видалення відходів, такої законодавчої вимоги немає відносно дегазації. Проте не так давно, в минулому році, урядом була схвалена національна стратегія поводження з побутовими відходами, відповідно до якої планується закриття дуже великої кількості ось цих невеликих місць видалення відходів і створення регіональних полігонів, де, відповідно, знову ж таки, на законодавчому рівні є вимога щодо їх дегазації. Тобто передбачено якраз от, по суті, встановлення таких, таких або подібних установок. Більших, менших, так. Нагадаю, що ви слухаєте та дивитеся програму «Радіо Майдан» на українському радіо Кропивницький, також на телеканалі UA Кропивницький. Тема передачі «Яка користь від системи дегазації сміттєзвалища в Кропивницькому?». Наші гості – Андрій Коренчук, начальник юридичного відділу товариства з обмеженою відповідальністю «Екостайл». Олександр Вергун, заступник міського голови Кропивницького. Телефон студії 240955. Ми продовжуємо. Отже, електроенергія, яка подається від установки, ще надходить в енергосистему і за так званим зеленим тарифом. Що це означає? Тобто, що держава на законодавчому рівні стимулює розвиток альтернативної електроенергії, такої як сонячної, такої як гідроелектростанції, і відповідно ось таких когенераційних установок. Установка працює цілодобово, тобто безперервно. Звичайно. Для того, щоб вона функціонувала, там є також працівники. Працівники. Хто відповідає за безпеку? І наскільки взагалі безпечна ця технологія, наскільки це безпечна ця конкретна установка, яка в нас розміщена? Когенераційна установка, простими словами, це великий двигун внутрішнього згорання. Відповідальність за експлуатацію несуть працівники, які мають відповідну освіту, ТОВ ЛНК. І наскільки я розумію, що від такого двигуна виділяється набагато менше викидів СО2, тобто вуглекислого газу, ніж, скажімо так, скільки виділялося б газу метану з тіла полігона. Тобто це пропорція неспіврозмірна. Фактично це, ну, грубо кажучи, як там три трактори от працює цілодобово. Тому небезпеки як такової ні для екології, ні для там навколишніх мешканців, ні для власне працівників ТОВ ЛНК, ну вона там мізерна. А якщо з технічної сторони підійти, то ця установка, вона обладнана вже сучасними і двигунами, і системами захисту, так. Там стоять і відповідні запобіжні пристрої, тобто, ну, система у разі якогось збою, от вона просто до цього, так, вимикається, так, Андрій, якщо я не помиляюсь. Так. Система просто вимикається, але ж є також персонал, який здійснює оперативний нагляд за її роботою. Тобто система це нова, установка це нова, і вона обладнана всіма запобіжними системами захисту. Саме це, але це як технологія, то вона для світу не нова. Не нова, звичайно. Де, власне, наскільки поширена ці установки, наскільки вони поширені в інших країнах Європи? Вперше когенераційну установку було розроблено, запроваджено на початку минулого століття в Сполучених Штатах Америки. На даний час такі установки стоять майже по всьому світі, в тому числі в Західній Європі. Принцип дії, ви сказав, що принцип двигна внутрішнього згорання, по суті, так, відбувається. Так. Угу. Потужність нашої установки 320 кВт. 630 кВт. А зараз вона працює, так? На повну потужність вже працює. Вже на повну потужність працює. І це також залежить від того, які об'єми. Тому що, якщо, наприклад, порівнювати там у Броварах загальна потужність там за 1000 кВт, в Обухові за 2000 кВт, це залежить від обсягу самого сміттєзвалища, самих відходів, самих відходів. І складу самих відходів. Да.
Чим більше в них буде органічного сміття, тим більше, звісно, буде утворюватися цього газу метан. Ну і чим вища потужність, правильно розумію? Чим вища потужність, тим більше виробляється електроенергії. Чи не потужність двигуна зрозуміло ще, але чи вистачить об'єму газу, щоб працював цей двигун потужністю 2000 кВт, розумієте? Тому що тут підібраний був для нашого сміттєзвалища такий двигун, щоб йому якраз вистачало цієї кількості газу, щоб він працював. Якщо б ми поставили на 2000 кВт двигун, він би тут у нас в місті просто не працював. А в Обухові і тих населених пунктах, які біля столиці, звісно, там і об'єм сміття більший, то там стоять і більші установки. От в рік, яке число можна навести, скільки кВт, які об'єми електроенергії можна протягом року передбачено за допомогою цієї установки? Ну, в кіловатах можна просто зробити на калькуляторі підрахунок, а так це можна забезпечити електроенергією на рік до 1500 осіб. Абонентів. Якщо взяти середню норму споживання електричної енергії, то десь, як Андрій Юрійович говорить, 1500 абонентів. Тобто, інакше кажучи, от якщо на території якогось населеного пункту, ну, з певних причин, є от достатні можливості, достатня кількість от саме такого сміття характеру, то от фактично може, що невеликий населений пункт буде забезпечений. Якщо, наприклад, от в Київській області є село, в якому саме також стоїть ця установка, і не так далеко від Києва. Тобто це виходить, що це сміття відходи з столиці, зрозуміло, звозять саме в те місце, до того населеного пункту, до села, де стоїть установка, і там відбувається от саме переробка. Таким чином можуть робити й в менших можливостях. Телефонний дзвіночок у нас є, так? Телефонний дзвінок, алло, ми вас слухаємо. Алло, здравствуйте. Здрасте. Будь ласка. З наступаючим праздником вас. У мене к вам большая просьба, якщо можна. Дайте мені телефончик Екостайла. Если там отвечают. Телефон Екостайла. Так. Ще питання поки. Угу. Телефон Екостайла. Я залишу після ефіру. Ну, я розумію, що зараз оголосити. Зараз можете надати в ефір телефон. На платіжних? На платіжках є і на сайті Екостайла. До речі, на деяких платіжках ми питання просто окремо підіймали. І станом на весну, взагалі таку весни, на деяких платіжних не були, на деяких ми говорили, що не було, я там звертав так на це увагу, зокрема, вашу, пан Андрія. Гаразд, тоді в дописі під нашою програмою в інтернеті, або залиште, будь ласка, свій телефон, і ми вам скажемо, телефон Екостайла, ну, або зрештою в інтернеті, просто зараз ми говоримо про цю тему. Про сьогоднішню тему, про те, яка користь або які можливості від системи дегазації сміттєзвалища в Кропивницькому. На полігоні, от ви кажете, 5-10 років це самоукупність і, можливо, там уже в плюс вихід. Наскільки потенційно наше місто здатне продукувати стільки сміття, щоб от отримувати такі от плюси в вигляді, наприклад, електричної енергії, наскільки в перспективі. Тобто це, ми говоримо, що 10, через 10 років сміттєзвалище все одно залишиться і воно зросте, чи зменшиться, як в об'ємах. Воно буде зростати, так? Телефон дзвінок ще є. Прошу. Будь ласка. Алло. Добрий день. Скажите, пожалуйста, почему в платежках Экостайла неточные данные? Вот я плачу лично за квартал. Они выставляют долги, борги. Что это такое? Тобто не збігається, я так розумію, не збігається, на вашу думку, те, що вказано в платіжці, і станом на той момент, коли ви отримали платіжку, або коли дивитеся, звіряєте ваші суми. Ну, гаразд, тоді з цього приводу
Будь ласка, якщо. Справа в тому, що ми не так давно перейшли на прямі договори із споживачами послуг з вивезення побутових відходів. Тобто це 1 березня цього року. Відповідно, ми запозичили практику квитанцій в інших комунальних підприємств, наприклад, Дніпро-Кіровоград. Справа в тому, що це дуже великий об'єм квитанцій. Воно складає близько 86 тисяч квитанцій кожного місяця. Замовляємо ми ці квитанції в місті Києві, і відповідно можуть бути певні неточності щодо такої великої кількості інформаційної бази. Тому в даному випадку рекомендуємо або звернутися через сайт, через особистий кабінет і залишити своє запитання, уточнити інформацію, або все-таки звернутися до нас за телефонами, які ми надамо, тому що зараз я не маю можливості надати, і ми вирішимо всі ваші питання. Гаразд. От повертаючись до того питання, наскільки на полігоні, на місці виведення сміття, на сміттєзвалищі, достатньо ресурсів для роботи от такої установки. От ви розрахували, що її достатньо буде на десятиліття точно, і в подальшому, яким чином це от можна виміряти? Справа в тому, що наше сміттєзвалище, воно експлуатується з 1953 року. Тобто там вже є залежі метану, і на даний час пробурено більше 30 свердловин, але введено в експлуатацію лише 23 або 25, я не можу помилятися. Після того, як з цих свердловин перестане поступати газ метан, відповідно будуть пробурені на іншій площі інші свердловини, і знову ж таки цей цикл безперервного виробництва електроенергії не зупиниться. Крім того, наше місто продукує орієнтовно 89 тисяч тонн твердих побутових відходів на рік. Це твердих побутових, тобто це без врахування негабаритних відходів, будівельних відходів, там відходів зелених насаджень, які також використовуються як органічні відходи. Тому на даний час ми говоримо про те, що завдяки тій технології, які вже запроваджено на міському сміттєзвалищі, а це сортування відходів, це ті ж самі каліфорнійські черв'яки, які допомагають нам позбутися, скажімо так, того об'єму листя, яке продукує все місто. Тому експлуатація сміттєзвалища на даний час – це є перспектива. Точно сказати про енну кількість років ми не можемо. Але найближчий час місто буде, скажімо так, не буде в тій ситуації, яка нещодавно була на Західній Україні. Так, пане Олександре, от зараз сміттєзвалище в місті є, і при тому зрозуміло, що є низка проблем, ми зараз не зможемо на них зосередитися, великого приділити екологічних проблем, які має місто. І водночас в інших населених пунктах краю є свої і також частково навіть складніші проблеми екологічні. Ну, простіше кажучи, вивезти сміття в районних центрах важко. Судячи з того, як я спілкувався попередньо з очільниками різних міст, там, які спроби роблять Аджамка, наприклад, громада Аджамки села нашого району, працюючи певним чином також за Костайлом. Так от, наскільки, можливо, доцільно співпрацювати на рівні між міському або от нашого міста і з іншими населеними пунктами краю, із приводу вивезення сміття, наскільки це можливо? Телефон дзвінок ще є. Добрий вечір. У мене питання до вашого гостю. Що таке, яка тайна, що він не може дати номер телефона в їхній організації? Це раз. Друге питання. Я користуюся 50% льготою. Мені виставляють повну ціну. Я знаю, що 5 з чим-то, і за дитину, внука, я плачу повністю. І пишуть, я вже заплатила, Бог його знає коли, а мені за 3 місяці виставляють довг. Дозвонитися невозможно. І нехай ваш гость не оправдується. Ми і через сайт вже доставали, і нам ніхто... Ви не обращайте внимання на ті квитанції. Ми вже люди... Пожені, на квитанції немає телефона, до речі, отак якраз.
якщо вже мова зайшла. На квитанції немає телефона? Василь, дозвольте, я не, не в якості реклами. В мене просто, я також є абонентом ТОВЕКа Стайл, як мешканець цього міста, і маю договір на вивіз сміття з даним підприємством. І в мене є телефон диспетчера, тому що були також мене питання, і я неодноразово телефонував, хоча мого телефона немає в Екастайлів, диспетчерів. Мені надавали повністю ґрунтовну інформацію. Я зараз готовий цей телефон продиктувати. Ніхто ніякої тайни немає. Будь ласка, 050-39-41-336. Я по цьому телефону... Можливо, ще раз прошу. Да, будь ласка, ще раз. 050-39-41-336. Це телефон диспетчера, який... Ну, в будь-який час я звертався, звісно. Ну, з вашого досвіду. Да, то мені повністю надавали інформацію по моєму рахунку, по стану переплати чи недоплати. А якщо є якісь питання, там, що виставляють більші рахунки за... На 50% за... сказала да. наша слухачка чи глядачка. То також потрібно, можливо, донести якусь довідку на підприємство, тому що, як Андрій Юрійович вже зазначив, з березня місяця перейшло підприємство безпосередньо на прямі договори з споживачами. І, можливо, десь якась інформація загубилася. Тому уточнити, можливо, підійти на підприємство, взяти ту довідку чи ту, той підтверджуючий документ, який надає пільгу, і опрацювати це питання з ТОВЕКа Стайлом, я думаю, що згідно з вашими словами, проблем не буде. Слухачка-глядачка потребує вирішення це питання, і це питання може бути вирішене шляхом безпосередньо, я так розумію, звертання, да. або через... Але і в телефонному режимі, на своєму досвіді, я ще раз наголошую, це не в якості реклами, я ці питання всі вирішував в телефонному режимі. Угу. От в контексті нашої розмови стосовно можливостей, і говорячи про наше сміттєзвалище, яке в місті Кропивницькому, ну, наскільки є можливості на даний час співпраці, і які вони, от на завершення програми, які вони із іншими населеними пунктами краю, із, можливо, з окремими громадами, з ініціативами, наскільки ці можливості вони от зараз можуть бути, тому що по-різному, ну, от саме з тим, щоб вивезти відходи, щоб здати їх, можливо, домовитися з транспортом. От наскільки от зараз реально є от такі можливості і в чому є, в чим є проблеми? Я думаю, тут Андрій Юрійович також прокоментує. Я скажу, що ну, якщо міська рада міста Кропивницького, да, визначила оператором по поводженнях з твердими побутовими відходами дане підприємство, да, був проведений конкурс, було визначене дане підприємство як оператор, якщо можна, я так скажу, да, то також може і люба територіальна громада провести цей конкурс і визначити оператора. Я не говорю, що це там Екастайл буде. Хто в цьому конкурсі візьме участь, які вони пропишуть умови і можуть співпрацювати і запроваджувати такі інвестиційні проекти. От наскільки це реально для... по всьому. Ага. А може дякую, Андрій Юрійович більш... Дякую, пане Олександре. От наскільки це для менших міст, для міст з меншою чисельністю населення? Хоча, знову таки, є ж... І хоча я не знаю, чи співпрацюють вони за Джамкою, там з якимись населеними пунктами. Ну, певна є координація дій, так, координація так би сказав. Координація дій є, так. Ми співпрацюємо з селищем Новим, але це, ну, вважаю, що це невід'ємна частина нашого міста. Референдум проведений. Ну, так. Абсолютно. В даному випадку невеликий населений пункт, якщо це не є об'єднана територіальна громада, не маючи достатнього фінансування, як зі сторони місцевого бюджету, або ж там навіть із державного бюджету, організувати цю роботу самостійно щодо поводження з відходами дуже важко. Тому рекомендація просто залучати інвесторів, дійсно проводити конкурси на визначення виконавців послуг, і підприємства, які мають досвід, зможуть абсолютно спокійно надавати якісні і своєчасні послуги. У нас час вичерпався, на жаль. Вдячний нашим слухачам, слухачкам, глядачкам, які сьогодні телефонували, ставили питання, і я думаю, що отримали деякі, ну, загальні рекомендації з приводу телефону, з приводу подальших механізмів дій стосовно того, щоб виправити цю ситуацію, яка є. Дякую вам, панове, за розмову. Дякую. Нагадаю, дякую, що ви слухаєте, дивилися програму «Радіо Майдан» на Українському радіо Кропивницьке на телеканалі UA Кропивницької. Ми говорили про те, яка користь від системи дегазації сміттєзвалища у Кропивницькому. Наші гості Андрій Коренчук, начальник юридичного відділу «Екостайлу», Олександр Вергун, заступник міського голови Кропивницького, ведучий журналіст Василевицький. До зустрічі.